Цього року Україна відзначає 27-му річницю прийняття Конституції. І хоча здається, що цифра невелика, та насправді наш народ плекав основи своєї державності століттями. Що європейці перейняли з української Конституції та чому вона визнана однією з найдемократичніших у світі, розповідаємо на Visit Ukraine. Конституція – це головний документ країни, що визначає державний устрій, основи суспільного ладу, права й обов'язки громадян та безліч інших важливих речей. Венеціанська комісія, що встановлює відповідність таких актів європейським стандартам та цінностям, визнала Конституцію України однією з найдемократичніших в Європі, особливо у пунктах, що стосуються прав, свобод та обов'язків громадян. Так, нашим головним документом заборонена дискримінація, проголошується верховенство права та дотримання закону, хоча при цьому за юридичними ознаками Конституцію України можна назвати жорсткою, адже для введення змін потрібно не менше ніж 2/3 голосів Верховної Ради України, тобто проголосувати за мають понад 300 депутатів. Засади, які увібрала в себе Конституція, формувались протягом століть і відображають цінності українського народу, які ми перейняли від предків: демократія, верховенство права, територіальна цілісність та незалежність. Перша відома збірка про право в Україні датується 11 століттям, написана ще за часів правління Ярослава Мудрого. Це «Руська правда», яка містила у собі норми кримінального, спадкового, торгового та процесуального законодавства. Вже тоді простежується помітна гуманізація, адже, наприклад, введено заміну смертної кари на грошове стягнення. Руська правда давала можливість усім прошаркам населення захищати свої права на здоров'я, життя та майно. Надалі документ мав вплив на різні пам'ятки литовсько-руської доби, зокрема і на литовські статути. Звід законів 16 століття у Великому князівстві Литовському, до складу якого на той час входила більша частина території України. А чи знали ви, що першу конституцію в Європі створили саме в Україні? Йдеться про Конституцію Пилипа Орлика, яку було укладено 5 квітня 1710 року у місті Бендери. Називалася вона «Договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького», та йшлося там про Україну як самостійну державу зі своїм устроєм. Вважають, що саме Конституція Пилипа Орлика вперше поділила владу на законодавчу, виконавчу і судову, і після видань праці латиною принесли цей поділ до Європи. Крім цього, мала низку корисних законів. Гетьман не міг користуватись принципом «що хочу, те й роблю». Заборонялася корупція, зокрема підкуп. Військовим скарбом розпоряджались не гетьман чи полковник, а цілком окрема людина – генеральний скарбник. Конституція також захищала права певних соціальних верств, звільняючи їх від податків. У період 18-20 століть чимало видатних діячів займались розробкою та розвитком конституційних ідей. Серед них Микола Костомаров, Михайло Драгоманов, Іван Франко. На початку 20 століття українці продовжували розробляти різні концепції та, на жаль, навіть ухвалені у різний час 4 конституції України за часів Радянщини мали суто формальне значення, адже в реальності панував тоталітарний режим. Розквіт українських прав та свобод почався саме з розпадом СРСР та відновленням нашої незалежності. Чинну Конституцію України створювали аж цілих 6 років. У 1990 році було розглянуто 15 проєктів документа, а далі текст отримав більше ніж 6 тисяч правок. Прийнято Конституцію України Верховною Радою було на засіданні під назвою «Конституційна ніч», що тривало 24 години. Без перерв депутати голосували як за окремими статтями, так і за цілими розділами. На ранок 28 червня 1996 року було ухвалено Конституцію України. Саме у цей день і святкують День Конституції. До речі, єдине державне свято записане у самому документі. Якщо ви зачаровані історією та природою нашої країни так само, як і ми, замовляйте фірмовий мерч Visit Ukraine для стильних подорожей з Україною в серці. Якісні речі, патріотичний принт та доставка у будь-який куточок світу. Обирай мерч на свій смак на Visit Ukraine Shop.
Для нас Конституція – це не просто набір законів, це спадок наших предків, гуманність, незалежність. Це про гідність кожного українця та країни в цілому. Сподіваємось, було цікаво. Якщо так, ставте вподобайку та підписуйтесь на Visit Ukraine, аби не пропустити інші цікавинки. До зустрічі в наступному випуску.